Шановні друзі, дуже радий вас вітати на засіданні Ірпінської міської ради. Ірпінь завжди в нас був передовим містом, і сьогодні я маю констатувати дуже неприємну новину. Ірпінь продовжує бути передовим містом з зради народних депутатів, які обрані за різними політичними прапорами і різними політичними партіями. У Ірпінській міській раді я маю констатувати фактичну зраду трьох депутатів від фракції «Слуга народу» за прізвищами Макеєва, Городок і Міронішина, які приймають безпосередню участь в змові з діючою владою міста Ірпінь паном Карплюком та паном Бартушиним. Ми вимагаємо від цих депутатів написати заяви та скласти мандат, тому що вони зрадили своїх виборців і їх інтереси, які були зацікавлені в тому, щоб в Ірпіні відбувалися прозорі процеси політичні, прозорі процеси щодо керування комунальною власністю і прозорі процеси щодо будівництва нових ЖЛК, нових доріг, нових об'єктів соціальної інфраструктури, щоб тут припинилася корупція. Але замість цього названі депутати вступили в змову з партією «Нові обличчя», приймають участь в їх засіданнях фракції та голосують за вказівкою пана Карплюка безпосередньо. Ми залишаємо свою підтримку у лідера фракції партії «Слуга народу» у Ірпінській міській раді пана Нєзіна і підтримуємо на посаду заступника міського голови пана Мельника. Але я впевнений, що депутати не мають голосувати за зрадників, і тому ми знімаємо кандидатуру пані Макеєвої з посади секретаря міської ради, яку зараз буде продавлювати пан Карплюк через свого ручного голову пана Маркушина. Голову вибрала більшість в Ірпіні, щоб ви собі розуміли. Ви зараз ображаєте громаду Ірпіня. Країна вже біля дефолу, ви прийшли тут розповідати. Що дивіться, давайте не перебивати, давайте не виступить пан Дубінський.